До інших тем. Ми тебе обрали, ми тебе і відкличемо. Кілька сот миколаївців продовжують протестувати проти скандального конкурсу керуючих компаній. Активісти стали вже постійними гостями на всіх заходах, яких бере участь міський голова. Від робочих нарад до сесій міськради. Та через те, що вимоги їхні Олександр Сінкевич не виконує, настрої в мітингувальників лише розбурхуються. До чого дійшли люди в своєму обуренні, озвучили організатори мітингу двох платіжок, що прийшов у понеділок 15 жовтня на собор. Попри те, що суд визнав конкурс керуючих компаній законним, а міська влада роз'яснила ситуацію з дублюючими платіжками, кілька сот миколаївців, які мешкають в будинках, де в конкурсі перемогла компанія «Місто для людей», вчергове вийшли на мітинг протесту. Вимагають від міського голови, зокрема, виконати рішення сесії щодо відміни конкурсу та звільнення керівництва департаменту житлово-комунального господарства. Свої вимоги активісти вже озвучували Олександру Сінкевичу, проте виконувати їх мер не поспішає. Відтак організатори акції погрожують, що застосують інші засоби впливу. Ми зараз об'являємо тут на мітинги запис волонтерів. От блокноти спеціальні. Лежать люди, хто по состоянию здоров'я, по состоянию душі, готов далі працювати на волонтерській. Видите, ми всі волонтери, всі допомагають. Значить, смотрите, ми подготовим, начинаем собирать волонтеров по безопасности, на подготовке процедура мэра областного центра по народной инициативе. Потому что депутаты будут отчет слушать, это их проблема, как он их послушает. Но есть еще народная инициатива, которую никто не отменял. Поэтому мы даем ему шанс до пятницы выполнить решение, потом готовим потихоньку, медленно, в соответствии с процедурой, решение об отзыве Николаевского городского головы.